Незабаром на одеських вулицях почнуть діяти камери автоматичної фіксації порушень. Відповідне рішення ухвалили на сесії міськради, і відтепер почнеться процес сертифікації приладів контролю, який триватиме декілька тижнів. Щоправда, для початку їх встановлять лише 9, 7 з яких у Суворовському районі, ще по одній камері у Приморському і Київському. Всі вони будуть розташовані в місцях концентрації ДТП. Ці камери вони не тільки фіксують перевищення швидкості, вони також можуть фіксувати інші правопорушення, такі як, наприклад, виїзд на перехрестя. Тому зараз ми відпрацюємо питання з цими 9 і далі почнемо співпрацювати, щоб встановити їх в інших містах концентрації ДТП. Відзначу, що матеріали з камер спостереження стануть офіційним документом і підставою для нарахування штрафу.